Через 95 років наш час дивовижно підтвердив велику історичну подію 22 січня 1919 року у місті Києві проголошення акту Злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. 95-та річниця Дня Соборності Західної і Великої України зараз підтверджена нашим єднанням на Майдані Незалежності в Києві і на вулиці Грушевського. Ця єдність нині підсилювалась і на мітингу у місті Надвірні, який розпочався спільною молитвою за Україну і її героїв за участю отців Ігоря Шліхутки, Олега Траска і Андрія Васильєва. Сестра Мирослава, настоятелька монастиря сестер-монахинь у місті Надвірній, нагадала про велику силу молитви задля перемоги народу над злом у столиці України. На телеекранах було видно з одного боку мільйони чоловіків, жінок та дітей, що молилися на вулицях. З іншого – танки, що виїжджали з казарм. Жінки, монахині та діти йшли проти танків з вербочками та квітами в руках. Головнокомандуючий генерал зупинив колони танків та говорив до жінок. Не пролунав жодний постріл. Солдати приєдналися до жінок, спустилися з танків і самі почали молитися. Пізніше кардинал Зін написав: «Сильнішою за зброю є повна довіри молитва. Ефективнішими, ніж стратегічне планування, є піст і жертва. Сильнішою за воєнну силу є смиренна сила народу, котрий неостанно молиться». Хіба між нами, хіба в Україні є менше наполегливості та довіри до цариці Вервиці? Свого часу об'явлені Богородиця сказала: «Немає такої проблеми, яку неможливо було би вирішити для того, хто наполегливо та з довірою молиться на Вервиці». Я хочу щиро запросити всіх вас молитися щодня, вдома, в родині, разом чи окремо. Візьміть Вервицю в руки і промовляйте це «Отче наш, Богородице Діво», з вірою, що Богородиця заступиться за нас. Чим більше буде тих людей, які моляться, тим швидше буде наша перемога. До Надвірнянської громади звернулась Тетяна Пришляк, представник районного штабу національного спротиву. Сьогодні українцям бути важко. І людина, яка виявилася найбільшим українцем, це був Сергій Нігоян, вірменин за національністю. Саме сьогодні його під час атаки «Беркута» було застрелено вогнепальною зброєю. За словами джерела, він отримав одне кульове поранення в шию, одне в голову. За іншими даними, поранень було 4. Невідомо саме, які кулі було використано, бо це з'ясують лише після розстану і після експертизи. Але сьогодні на вулиці Грушевського після атаки учасники протестних акцій знаходили ось такі кулі. Депутат районної ради Іван Гурмак виступив зі зверненням відмінити концертну частину свята у зв'язку із страшними жертвами і каліцтвами у Києві. Кров пролита на Майдані 30 листопада, 1 грудня на Банковій і протягом останніх кількох днів на Грушевського вимагає від усіх надвірнянців солідарності та єдності. Також нам відомо, що в районі сьогодні було заплановано урочистості з нагоди Дня Злуки. Тому ми звертаємось до вас, як до представників інтелігенції нашого краю. Людей, котрі у своїй повсякденній праці оспівують та підносять патріотизм нашого народу, шанують та бережуть славу наших славних патріотів, героїв визвольної боротьби. Та не проводьте концертів, розважальних заходів та масових свят в цей нелегкий та відповідальний момент для нашої держави. В той час, як сотні надвірнянців відстоюють нашу гідність та майбутнє в Києві, проливають кров та віддають життя, ви не можете залишатися байдужими та стояти осторонь боротьби із україноненависним режимом. Ми сподіваємося на вашу підтримку, на розуміння та безпосередню участь у протестних акціях в нашому місті, в районі та в місті Києві. Тільки спільно, об'єднавши всі зусилля, проявивши свою громадянську позицію, ми виборемо нашу державу. Я би хотів зараз звідси звернутися до цієї злочинної влади.
яка є зараз у нас тут, у районі, яка є в Києві, я хотів, щоб вони мене почули. І хотів запитати їх, скільки ще людей має загинути? Скільки материнських сердець має облитися кров'ю на Україні? Щоб ви зрозуміли і відійшли геть. Хіба вартує люба посада людського життя, відірваних рук і вибитих очей? Товариство, від керівництва міста Надвірної, яке терміново виїхало на Київ, виступив заступник міського голови Василь Василенко, який різко засудив кровопролиття у столиці України. На сьогодні у місті Києві вже гинуть люди. І розумієте, саме найцінніше, що дарував Господь Бог людині, це життя. І ніякі посади, ніякі власні інтереси не варті того, щоб забирати у людей життя. І як вже казалося тут, сьогодні ще свято День Свободи, але практично сьогодні цю свободу у нас хочуть відобрати. Представник районного штабу національного спротиву Михайло Андрійович щиро подякував у першу чергу священникам за високу духовну підтримку. Працівники культури не бажали сьогодні проводити цей концерт, але було якась ще зранку тяганина, щоб сьогодні приблизно в 2-й годині. Між іншим, з ким я не говорив по мобільному зв'язку з працівниками влади, постійно хотіли вести в оману, в якій годині має бути той захід. Мав бути концерт. Я рахую, що коли у Києві пролилася вже не каплі крові, а вже йдуть джерела потоки, святкувати у цей час недоцільно. Хочу вам сказати, потім хотіли звести до того, що має бути проведена тільки історична довідка і мають бути священники на цьому заході. Дякую нашим отцям, які відмовилися піти на цей захід, сказали молебень, будуть з народом. За це низький уклін вам. На мітингу у Надвірній слово мали і учасники Київського майдану. Я ходила вулицею, а мене не пускали, бо в мене стрічка була на рукаві. Каже, ви куди? Я кажу, куди треба. А вам це треба? А я кажу, тобі треба стояти тут. Три ряди стояли, охороняли. І я казала, одного від мені ви охороняєте так. Вони мирно стояли, нічого не казали. Я там, де збирались і коло банку, і колюдували, і молились вервички, і співали пісні всіякі. А потім одного вечора ще були палатки, ранком я вже йду на мітинг, а палаток вже нема, все знесли. І я хочу, щоб усі матері сюди приходили з усіх сил, не лише надвірнянці. Мітинг завершився натхненним виконанням Державного гімну Незалежної Соборної Української Держави.